цю постать ніхто не сприймав. Рецензенти фукали, видавці не брались. Називали його працю надто різкою та в дечому огидною, а його самого називали шоковим письменником. Проте, як казав Гемінгуей, роман, заснований на правді, не може бути поганим. Чак Поланік або ж Палагнюк – нащадок українського емігранта. Різкий, категоричний та провокативний. Його перший роман «Невидимі монстри» був відхилений видавництвом. Розгніваний цим, Поланік писав бійцівський клуб, аби ефектно послати видавців. Але замість того, щоб образитися, ті надрукували роман. Це принесло автору світову популярність, багато в чому завдяки фільму, що вийшов незабаром. Одноіменна картина, знята в 99-му році Девідом Фінчером, як, власне, і сама книга, стала феноменом поп-культури та маніфестом покоління X. Читаючи «Бійцівський клуб», ти не знаєш і не можеш збагнути, що буде далі. Автор ніби спеціально водить читача за ніс. Ти ні в чому не впевнений. Ти поняття не маєш, чи правду говорить оповідач, чи це лише аналогія, порівняння, чи це в його голові. Чи письменник настільки жорстокий та різкий, що від перших сторінок задає присмак руйнування й антигуманності. Захоплює геть не сам сюжет, а його подача. Таке відчуття, ніби автор особисто вимагає читати текст, а не сюжет. Тут кожне слово має вагу, і без нього Поланік вже не Поланік. Автор особисто знав ці історії, слухав, занотовував, і врешті весь світ став одним з учасників бійцівського клубу. Книга дозволила зберегти найбільш дикі роки мого життя. Але я ніколи не був Тайлером Дьорденом. Коли я обдурював кого-небудь, напивався і потрапляв в сутички, я говорив людям, що мене звуть Нік. Так звали мого покійного українського дідуся. Після цього, коли хтось дзвонив мені та просив покликати до телефону Ніка, я відповідав, що Нік переїхав в інше місто. Хто б не питав Ніка, я б не хотів пускати їх у своє звичайне життя, сказав Поланік в одному з інтерв'ю. Історія роману розгортається навколо неназваного персонажа. Чому неназваний? А тому, що ніде в тексті не вказано його ім'я. Натхненний роздратованим зауваженням свого лікаря, що безсоння – це не страждання, головний герой знаходить полегшення в кількох групах підтримки, видаючи себе за важкохворого. Не жартуйте. Я страждаю. Хочете побачити страждання? Завітайте у вівторок у храм методистів. Подивіться на чоловіків з раком яєчок. Оце страждання. Усі плачуть, потерпають у муках, а він нарешті відчуває себе щасливим в порівнянні з цими живими мерцями. Коли люди гадають, що ти помираєш, вони віддають тобі всю свою увагу. Якщо цей раз може стати останнім, коли вони тебе побачать, вони справді бачать тебе. Тоді всі розмови про їхні невиплачені кредити, про пісні, які вони чули по радіо, про розкуйовджену зачіску, щезають, наче дим. Ти збираєш усю їхню увагу. Люди слухають тебе, замість чекати своєї черги заговорити. Коли з тобою говорять, то не просто розповідають якісь байки. Під час розмови між вами щось виникає, і потім ви обоє вже не ті самі, які були до того. Щовечора я умирав, і щовечора знову народжувався. Воскресав. Усе змінюється, коли в групі з'являється ще одна смертельно хвора особа – Марла Зінгер. З чесної розмови між оповідачем і Марлою можна зробити висновок, що вони обидва зіштовхнулися з екзистенціальною пустотою, та обидва борються з нею однаковими способами. Її життєва філософія, розповіла мені Марла, полягає в тому, що вона може померти будь-якої миті. Трагедія її життя в тому, що вона не помирає. Я не жартую. Я не можу плакати у присутності симулянтки. Знайди собі щось інше. Влаштуйся волонтером в онкологічне відділення лікарні. Це не моя проблема. Згодом світ героя перевернеться вдруге, коли окрім однієї халепи на голову звалиться іще один персонаж. Таємничий хуліган та анархіст Тайлер Дьорден. Оповідач описує його як смішного, енергійного та незалежного. І чоловіки дивляться на нього та очікують, що він змінить їхній світ. Одного разу вони домовились зустрітися в барі, де після випивки Дьорден просить його про послугу. «Я хочу, щоб ти вдарив мене якомога сильніше», що оповідач, власне, і робить. «Ти зацідив мені вухо. Господи, пробач». Чому у вухо? Чорт, я все зіпсував. Ні, удар був чудовий. Невдовзі до них приєднується безліч чоловіків. Врешті так і виникає бійцівський клуб. Кожні вихідні на стоянках, в підвалах барів вони влаштовують ці пізні години безперешкодних бійок, які тривають стільки, скільки потрібно.
Можна я буду наступним? Добре. І перше правило клубу – ніколи нікому не говорити про нього. Тут збираються ті, хто скніє в полоні буденності, хто, б'ючись, хоче знову відчути себе чоловіком. Ті, хто обирає пекло або ніщо. Чоловіки, які поза межами болю, поза рамками етики, на краю божевілля, хочуть здобути дику, первісну свободу. Після бійки все в житті здається не таким важливим. Що? Можна розв'язати будь-яку проблему. Бійцівський клуб – абсолютно трагічний у відображенні реального світу. Тут є місце вигадці, але в ній повна правда. Сучасний світ неповноцінний і депресивний, зводить людей з розуму своєю нестерпністю і задушливістю. Ми – середні сини історії, викликані телебаченням, з вірою в те, що коли-небудь станемо мільйонерами, кінозірками та рок-ідолами. Проте ми ними не стали. І ми щойно це зрозуміли. Світ – це бетонні джунглі. І не кожен може знайти щастя серед нескінченних сірих буднів. І в певному сенсі роман є реакцією на це. Я тобі нам'яв боки. Нам'яв. Дякую. Дуже дякую. Боротися голими руками на вулицях – це спосіб відчути себе живим у мертвому і відстороненому світі. Більшість приходять до бійцівського клубу, тому що бояться стати до бою з чимось у своєму житті. Після кількох бійок вони бояться куди менше. У бійцівському клубі ви не той, хто ви є у звичайному світі. Чоловік уперше приходив у клуб м'який, як тісто. Через два тижні він ставав твердим, як дерево. Так, це може бути боляче, але для них це вже щось. Це відчуття, яким би поганим воно не було. Коли бійку було завершено, жодну з проблем вирішено не було. Але й жодна проблема не важила. Ці хлопці виконують місію самознищення, хоча вони б описали це радше як просвітлення. Слухайте уважно, покидьки, ви нічим не краще за інших. Ви не якісь чудові і неповторні сніжинки, ви звичайна органічна речовина підвладна розкладу. Оповідач цієї похмурої та дивної історії розповідає нам про те, як він з Тайлером намагалися змінити світ. Для бійцівського клубу було дуже мало правил, але це було нормально. Насправді, проблема була в самих правилах. Упорядковане суспільство, в якому ми живемо, нав'язує нам постійні правила, які вказують нам, ким бути та що думати. Ці правила позбавили нас нашої сили та мети, зробивши нас м'якими, піддатливими та слабкими. Ця книга з кількома дуже потужними повідомленнями. Одне – відкрите і неправильне, інше – тонке і точне. Відвертий меседж – це меседж Тайлера. Ми є поколінням без причини, без мети. Наше життя залежить від того, що ми купуємо та що ми носимо. І ніхто з нас не помре, не зробивши нічого зі своїм життям. Лише після того, як ми все втрачаємо, у нас звільняються руки і ми можемо щось зробити. Ні для кого не дивно, що бійцівський клуб багатьом сподобався. Тому що це дуже правдоподібний погляд на світ. На жаль, саме тут більшість людей перестали критично думати. По всьому світу було засновано безліч бійцівських клубів. Та хоча б лише для того, щоб зрозуміти, що Бред Піт в екранізації може бути побитим і все ще виглядати круто. Але в житті звичайна людина не може. Вони пропустили те основне повідомлення, тому що не хотіли його почути та побачити. Книга – своєрідне застереження для наступних поколінь. Ви не свої трагедії. Ви не той клуб, до якого належите. Ви не ваші шрами. Ви такі, якими ви себе робите, незалежно від того, чого хоче Тайлер Дьорден. Зрештою, ми всі перетворилися на те, що хотів з нас зробити Тайлер. Ти мене чуєш? Геть з мого ґанку. У романі вустами Чака Поланіка заговорило покоління X, що вже давно втратило всі ілюзії та сподівання. Суспільство схоже на конвеєр, де люди з порожніми очима виконують механічну роботу, щоб продукувати їжу, одяг, меблі, автомобілі – усі ті речі, без яких неможливе життя сучасної людини, які, власне, і замінили їй сенс життя. Особистість замість геніальних ідей здатна тепер давати лише сировину для виробництва. Черговий доказ того, що сьогодні ти собі щось думаєш, волочишся по цьому світу, а завтра ти – просто купка гною. Харч для хробаків. Вітаю. Ти не один крок наблизився до суті. Та втративши все, можна здобути свободу. Книга не про тріумф нігілізму над споживацькою культурою.
Справа не в тому, щоб бути справжнім чоловіком. Йдеться не про те, щоб бути унікальною людиною. Йдеться про подолання бажання. Як знищити суспільство, так і бажання бути повністю поглиненим ним. Усвідомлення суті, не відпочинок за містом, не якийсь чортів семінар. Не намагайся тримати все під контролем, розслабся. Йдеться про потребу в меті та потребу у зв'язку з іншими людьми, а також про те, що може статися, коли людину позбавляють цих речей. Тайлер не з'являється, тому що оповідач не має сім'ї або нюдьгує. Тайлер з'являється, тому що оповідач покинув людей заради речей. Він замінив особисті досягнення матеріальною вигодою. Бійцівський клуб не лише розхитує основу, книга підриває її, ніби підриває вибухівкою будівлю. Воно буде бити в обличчя фактами, які важко спростувати. А вам залишиться лише, як боксеру невдасі, пропускати удар за ударом. Без надії на хеппі-енд, але з надією, що на місці знищеної цивілізації відродиться щось більш людяне. Що хтось пожаліє китів і закінчить китобійний промисел, що рак і безсоння не будуть вбивати. Що можна буде посміятися над смертю, побачити її страшну красу. І зрозуміти сенс життя. Роман вибухнув саме з тою силою, яку в нього заклав автор. Він став тією руїною, якою прагнув засновник бійцівського клубу. Бійцівський клуб не про бунтарство. Він і є бунтарством. Тепер усе буде добре. Просувайте круті книги в маси. Читайте, читайте та ще раз читайте між рядків. І не забувайте про критичне мислення. До зустрічі!